Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо говорити про Kentaur 244S. Ще я вам скажу, що таке SD, SDX і SDK. Такий теж скоро у нас буде. Давайте по порядку. Ціну тільки скажу на цього одного, згідно моїх записей, 6150 американських доларів. Щоб всім все було понятно, S-ка, база, тобто нічого лишнього, база, однодискове сцеплення. Дальше, SD, така ж сама база, дводискове сцеплення, буква D, дводискове щеплення. Якщо буквочка X буде присутня, будуть більші колеса. Там я пізніше засніму вам невеличкий шортс, там буде, навіть буде невеличке порівняння, зроблю. І буквочка К, наша українська С, якщо буде на ньому присутня, це буде означати, що буде кабіна. По слухах, кабіна десь скоро в нас буде. Вона вже десь, навіть як то так я зрозумів, вже приплила, десь стоїть в якійсь фурі і їде. Тобто, буде все по порядку тут. От з кабіною було б цікаво на нього подивитися. Звісно, звісно, було б цікаво, що вони зроблять з цими дирами в кабіні. Я думаю, що нічого, але може якийсь ковір постелять. Але то таке. Кабіну будемо розглядати окремо, коли вона буде. Значить, погнали, як завжди, по порядку. Ціну сказав 6150, маса 1335 кг. Маємо спереді 4 млинця по 11 кг кожен млинчик. Опа, китайці тут цифри нарисували. Плюс, ще є запас, як мінімум, для двох млинців. Якщо, не дай Бог, щось з вами случиться, то якесь прицепне, ще воно палець стирчить, то я думаю, вас відбуксирують на місце стоянки. Тягове зусилля. По його мануалу 6,3 кН. Думаю, 600 кг повинен здвинути, якщо так вже дивитися. Дальше. Довжина. Довжина, як завжди, міряв по-простому рулеточку на землю. Від початку грузиків до кінця навісочки. Про навіску в такому виді, як вона тут присутня, зараз до неї дійдемо, поговоримо окремо. В такому состоянні, як він зараз стоїть, його довжина 334 сантиметри. Пожалуйста, щоб ви бачили. Далі, висота 1,95 м. Всім тим скептикам, хто кричить, на халєру мені ця довжина, висота і ширина. Ну, народ, якщо у вас такий ангар, то я вас розумію, воно вам нафіг не треба. А якщо у вас там невелика хібара, в яку треба в'їхати, то да. Тут вже треба придивлятися. Бо ми коли своїм шифером заїжджали, то ми поняли, що нам 2 там сантиметри десь остається. І якщо навіть з нальота заїхати в гараж, то можна переднім мостом підсибнути і остатись без глушака. Глушак, до речі, дивіться, тут тільки в такому положенні може бути. Тобто так, як, наприклад, то. Ну, як зараз бачите, Донфенг, ви не поставите. Тому до цього циклона я висоту не міряв. Далі. Колеса передні 6,5 на 16, задні 9,5 на 24. В Виксаж, коли буде X нарисований, колеса будуть більшими. Є. Колія внутрішня 98, центральна 120 і зовнішня 1,42 м. Я подозріваю, що вона 1,40 м, просто десь там той мій глазомір та рулетка десь не так стала, то десь щось може бути і не так. Ну, заміряв так, як заміряв. Тобто це реальна цифра, яка мені показується на рулетці. Єсть. Кліренс теж. Бачите, земля тут не ровний бетон, а щебенка старався міряти як можна рівніше, ну, виходить, кліренс агро 35,5, дорожній 28 сантиметрів. Маємо гідропідсилювач керма, циліндр двосторонньої дії, який-не-який захист, але гнатися в траві, де можуть бути пеньки, я вам не советую, бо можна зробити невеличку вавку. Далі, підкапотка. Оп, секунду. Якщо дивитись під капот, то що ми бачимо?
Два упора, це вже хорошо, не так як на джинмах китайці економлять. Все покрасено, все красиво в гофрочках. Китайці на пам'ять вам іерогліфи поставили. Розширительний бачок, що дуже хорошо. Тому що ви свій антифриз не будете губити по землі. Єсть. Два інша, один за навеску, один за кермо. Генератор, стартер КМ-385БТ. Хто перший раз вибирає і не знає, який йому трактор взяти, з яким двигуном, якщо бачите двигун КМ, порада, беріть зразу і не думайте. Там би одні кажуть, що він не ламається. Наскільки це точно, я вам не скажу, але продавці кажуть, що він не часто до них заїжджає на ремонт. Але плюс в тому, що є запчастини. Запчастини повно. Плюс можете купити сам двигун. Забивайте абревіатуру в інтернеті, в гуглі, і вам все воно потихеньку підтягує. Значить, тепер дивіться, якщо перейдемо іменно до робочого місця, до речі, бак, якщо вірити легенді, на 18,5 на глазомір десь я би дав 22 літра. Ну, все ж таки треба перемірювати. Це вже хто купить, хто має, то можете нам написати в коментах. Дивіться, по робочому місцю змінилося в порівнянні з предыдущими модельками. Тобто, змінився сам кузов, змінився двигун, бо раніше тут двигуни були GDM або YD, тепер став КМ. Тобто переходять або на масовість, або просто цей КМ став дешевший в самому Китаї. Тут я вже не знаю, це тайна покрита мраком. Грубо говоря, вважайте, що новий тракторець, тому що кузов новий, двигун новий, і тут, мабуть, ще десь якісь мілочовки теж є нові, які ми з вами не знаємо і не бачимо. Якщо по робочому місцю, дивіться, все обшито, раніше не було обшито. Майже рівний пол, ну як майже, він і є рівний. Но, я вам все-таки раджу. Купити кусок жестянки, просверлити пару дирок і прикрутити, щоб оцю всю чортню закрити, особливо цю пробку, щоб ви її не збили, не ламали, і щоб воно у вас вже дійсно було рівне. Щоб ти прийшов своїм тапцем, став з болотом, і воно в тебе осталося на тому, на ті жестянки, а не в цих всіх швах почало там стояти і гнити потихеньку. Тобто я би це взяв, бо така моя вам порада. Взяли, закрили все. Так, для місця, для ніг вистачає з головою. Дальше. Приборка, автомобільний тип. Наскільки це хорошо і чи погано, це я вам не скажу. Хорошо в тому, що ти все бачиш, все знаєш. Погано в тому, що не дай Бог щось вилити, тобі треба її повністю все міняти. Бо якщо розглядати варіант, що натикано кучу маленьких датчиків, кругляшків, то той датчик легше поміняти. Ця ж буде стоїти трошки грошей. КПП в нас, формула. 4 вперед, 1 назад, плюс повишені, понижені. Скорость, якщо вірити тому, що написано в мануалі, вперед може бути 2 км мінімально і 32 максимально. Назад 1,5 км мінімально і 7,5 максимально. Сцепління однодіскове. Ну, це з абревіатурки вже видно. Буде, кажуть, буквочка D, сцепління буде дводіскове. Так, по робочому розказав, показав. Дальше, що ще? Блокіровка диференціала стандартно, гідросистема роздільна. Якщо брати іменно гідросистему, то що хочу сказати? Всі зразу, чому прикол, сумісна чи роздільна? Прикол в тому, що якщо ви візьмете якийсь агрегат, куди треба буде підключити гідравліку, наприклад, прицеп, сусіда, тому подобне, то все, що буде в тому прицепі, весь той мусор, у вас буде в гідробачку. І все. Потім десь його візьмете, якщо щось десь буде ламатися, вилиєте, залиєте новий, буде все нормально. Якщо ж ви візьмете совмісну, то все буде в вашій коробці, тому що там коробка і гідросистема, вони совмісні. Туди є ця гідротрансмісійна жидкость. В гідробак не треба лити ТАТ, тому що буде вавка. Бо дехто лиє ТАТ і тому подобне. І каже, щось медленно піддімає. Як воно в тебе взагалі працює? Далі. Навеска 420 кг піднімає, ВОМ двошвидкісний. Так пише в інструкції. Тепер дивіться, по навеске, то що я вам казав. Навеска реально заточена під 40-ку. Тобто під 40-й трактор, під 35-ку, ну ніяк не під 24-ку. Дуже вона зараз закрепка. Вона мало того, що ця клешня розширена, бачите, плюс наварка, дивіться, яка йде, усилитель.
Є зварний шов в виді полумісяця, щоб ці яблука трималися. Але цей зварний шов, попереджаю вас, оцей зварний шов полукругом і отак його рівний, то цей буде набагато міцніший. Всі проти зварних швів, я ж кажу навпаки, це захист від дурня. Тому що ви, якщо щось візьмете, що вам не треба волокти, то хай краще отуто відірве, чим отам оті вуха. Вуха ці, звісно, теж тут, а дай Боже, прироблені. Так що плита, по ідеї, крепка, ще й дуже крепка. Ззаді три фонаря, як Феррарі, лампочка, розетка під трактор, гідрачі. Все красиво, все цивільно. Так що, отакий він кентаврик, доволі непоганий тракторець. Кому треба щось потужніше, пожалуйста, все заключається в вашому гаманцьові. Вперед і погнали. Там тільки різниця буде, совмісна гідравліка чи роздільна. Це вже дивіться чисто по ваших потребах. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.